Вітаю, друзі! Знаходимося перед Лофицьким районним судом, і тут відбувається засідання у справі Кудряшова Олексія Вікторовича. Зараз побачимо, як воно насправді відбуваються події і що там у цьому суді зараз відбувається. Все буде перед вашими очима. Один з таких варіантів, там, де я був із групою своїх товаришів, що людина, на жаль, не має можливості отримувати таку послугу і користуватись природним газом. Тому особисто я намагався йому допомогти. В силу різних обставин, в першу чергу, це його фізичний стан, коли людина, на жаль, в дуже складних умовах життєвих, вона дуже складно рухається, наскільки мені відомо, в нього є медичний діагноз щодо складності його хвороби. Ми змушені були допомагати йому пиляти дрова, рубати. Ну, людина, на жаль, сама не зможе цього допомогти. Тому що ми намагалися йому в цьому питанні, щоб людина мала можливість в зимовий період просто елементарно вижити. Тому, враховуючи цієї ситуації, просто я зараз як свідок можу сказати, що дійсно людина перебуває в дуже складних життєвих умовах. Єдиним джерелом доходу, наскільки мені відомо, є пенсія. І тому для того, щоб людина елементарно не замерзла зимою, ми з друзями, з товаришами допомагали, пиляли дрова йому, носили. Ну, хоча б яким чином забезпечити людині дійсно право на його життя. Скажіть, будь ласка, ви давно знаєте відповідача Кудряшова? Я знаю його більше 5 років. Я знаю його чесну, справедливу людину, активного учасника Революції Гідності. В принципі, стосунки у нас з ними звичайні, тому характеризувати, якщо його як людину, скажу, що це чесна, порядна людина. Термін знань, ну, більше 5 років. А коли він вперше до вас звернувся по допомогу, і що це? Чого він потребував? В першу чергу, що стосується, він людина дуже чесна, йому дуже складно звертатися за допомогою, тому що це ніби якимсь чином принижує його людську гідність. Ми, виходячи з тої фактичної ситуації, яку ми бачили власними очима, коли ми заїжджали до нього, що фактично людина, ну як, немає можливості до нормальних умов, до опалення, до приготування їжі. Наскільки мені це стало відомо, в серпні цього року його просто від'єднали від газової мережі. Тому, наскільки ми могли йому чимось допомогти, виключно ця мова йде не саме про кошти, а саме про заготівлю дров, які були в нього на його помісті. Це, звичайно, звучить зараз абсурдом, але людина спилює свої дерева, які там його фруктові, для того, щоб себе обігріти. А з початку січня 2020 року Кудряшов звертався до вас по допомогу? Так, наскільки це було можливо, ми намагалися йому допомогти, оскільки він людина, ну, в певній мірі правовому необізнана, ми намагалися йому допомогти за рахунок того, щоб знайти людей, які дійсно зможуть йому допомогти в правовому в полі, щоб відстоювати його конкретні інтереси, звичайно. А що вам відомо про саме матеріальне становище станом на січень 2020 року? Ну, лютий, березень, це моє оціночне судження, але я вам скажу, не дай Боже, щоб ми так жили. А можете конкретизувати? Ну, складно мені, звичайно, говорити, оцінювати. В принципі, я як депутат міської ради здійснюю акти, підписую акти матеріально-побутових умов, то я можу сказати, що воно досить складне. Людина потребує коштів на лікування, на купівлю ліків, потрібне, звичайно ж, йому на харчуванні. Я не думаю, що в такому стані здоров'я, яке в нього є, якщо він, звичайно, надав медичні довідки, він зможе вести підсобне господарство. Скажіть, будь ласка, станом з 1 січня 2020 року по 1.07.2020 року, чи міг Кудряшов, мав можливість сплачувати платежі
ну, наприклад, в сумі там 100-200 гривень в місяць, і станом на 1.07 1165 гривень 81 копійка. Це знову ж таки мої оціночні судження, але питання виникало в нього відносно того, що в нього не було коштів на купівлю медикаментів. А в який період це він до вас звертався? Коли? Я не можу сказати, що конкретно питання стояло по тому, що він звертався, але що питання для купівлі медикаментів для нього стояло гостро і в нього не вистачало коштів, то це питання особливо закантувалося після 1 січня. Обмовився, що в серпні місяця 2020 року він не користується послугами з газопостачання. До цього часу він ними користувався? Ні. В даний момент це питання вам краще адресувати йому, а не мені. Я ви як свідок, ви як я свідок. Я надаю інформацію відносно тих питань, які мені відомі. Всі до решти питань, я думаю, більш компетентніше буде запитати в нього або в іншій установі організації, таку саму, як у вас. Просто мені дивно чути ваше запитання, тому що ви саме та організація і установа, яка надає йому послуги по газу. Тому коли задаєте ви мені, дозвольте мені відповісти, тому задаючи це питання, ви маєте вже на нього відповідь. Мені не зрозуміло тоді, по якій причині для свідка задається питання, на яке у позивача є відповідь. Значить, з ваших слів можна зрозуміти, що ви стверджуєте, що до цього часу він був споживачем природного газу і користувався послугами з газопостачання. Шановний суд, в даний момент з мене змушують отримати таку інформацію, про яку я не говорив. Відносно себе і відносно свідка я даю певну інформацію, що в серпні місяці... Суду точно, скажіть, вам невідомо, чи він користувався, чи не в даний момент я відносно цього не можу дати жодних свідчень. Ви адвокат Олексія Вікторовича Кудряшова, так? Коментуйте, що відбувається. Звернулася газорозподільна організація до Лохвицького районного суду Полтавської області так. З тим, щоб стягнути з громадянина грошові кошти за розподіл природного газу. Ми в даному судовому засіданні наполягали на тому, що у відповідності до статті 634 Цивільного кодексу України цей договір не є договором приєднання, враховуючи те, що споживач не був обізнаний з тарифами в 2015 році, не був обізнаний з тарифами 1 січня 2020 року. Окремо йому про них не повідомляли. Враховуючи це, неможливо застосувати до даних правовідносин цю статтю, і заборгованості ми вважаємо, що в нього на сьогоднішній день немає. Ми висловилися з приводу цих послань, чекаємо рішення. Дякую вам. Мені оці договори, я їх не можу зрозуміти, вони односторонні. От договір хіба можуть односторонні? От мені подобається, от Полтава Газ нам каже, от мені подобається цей договір, і ви всі будете його підписувати. Як хто не буде, ми вам відключимо. А чого в мене справа? Може я не хочу такого договору підписати? Може я хочу на своїх умовах? Вони хоч один договір персонально з якого-небудь клієнта, хоча б один договір. Типовий щоб дійсно договір. Це було. Мені сказали, типовий договір, це для всіх одне і те саме. Так, ну, согласуватися треба з людьми. Оце типовий договір у нас. Та для чого їм люди? Їм головне бабло. Договір, да. Він передбачає індивідуальну... Він двосторонній, він односторонній не може. Якщо газове господарство отакі умови висуває, я повинен погодитися і я повинен його підписати. Да. А от коли ти не останнє повідомлення, це що українці за півроку переплатили за газ понад 8 мільярдів гривень. На цьому непогано нажилися олігархи. У другому півріччі 2020 року понад кожен споживач переплатив в Україні за спожитий газ. Ну і та я думаю, що за розподіл. По, значить, тут указано 645 гривень кожна сім'я. І це вимагає те, що ще закон оцей, якщо взяти по розподілу газу, він був прийнятий ще в 2015 році, але не доведений до споживачів безпосередньо у письмовій формі, щоб людина могла знати за це.
А через сайти, через газети, багато ж, звичайно, у пенсіонерів немає цієї інформації, тому що не виписують цю газету, не мають інтернету. А те, що вона посилається на 63-й закон, що не знання закону, я думаю, що не звільняє відповідальність. Але є стаття 3, коли є, значить, безпека, життя, здоров'я цього громадянина і відповідальність держави перед цією людиною зовсім відсутня. Комунікація між монополістами, компаніями-монополістами газовими і населенням. А держава, як би сказати, виходить, що не втручається в ці справи, але вона тоді відбувається, що вона соучасник цього злочину. І я думаю, що це треба пресікати, оці олігархічні, якраз монопольне ставлення до наших громадян. Якщо цього не зробити в коротший термін, то буде нанесений великий негативний імідж для нашої України. І тому потрібно зараз захистити незахищені верстви населення. Я думаю, що є, я ж кажу, вже і Міненерго висловив цю думку, і вже НКРЕ сказали, що ці олігархи, мається на увазі, перегнули палку для населення, і тому тільки остається, що суди, якщо вони справедливі суди, повинні будуть звернути на це увагу. Це в першу чергу, захистити таких людей. Цими непомірними тарифами, непомірними поборами просто підштовхують до людей до тої думки, що їм доведеться робити складний вибір, або їм платити за ті послуги, які віртуальні розподілу газу, фактично по тих трубах, які будували батьки, діди, складувались люди по одній копійці, або ж вибирати собі купити кусок хліба, вибачте, купити якісь ліки. І в даний момент, що саме головне, що поки що люди не втратили надію на правову державу, в даний момент виключно направлене в те, щоб дійсно намагатися знайти захист саме в системі судовій. Тому що третя стаття, яку вже говорили, сьогодні вона гарантує людині життя, гарантує її гідність і соціальний захист. Якщо цього зараз немає, повірте мені, дуже велика кількість верства населення стане на межу фактично виживання. Вона вже на ній стоїть. І чи доречно в цій мірі говорити про державу, яку роль вона виконує, адже той орган, до якого зверталися і ми, і депутати, і інші люди, НКРЕ, КП, чомусь він виключно бачить одну тільки проблему. Проблема в тому, як дати комусь заробити кошти. Фактично немає іншого постачальника, тобто розподілювача по цих трубах. Якщо говорити, звичайно, за ринок газу, ми маємо тепер який-не-який, але вибір. Тобто ми вибираємо, хто нам продаватиме газ, але розподілювач залишається один єдиний, і повірте мені, в цій ситуації він чітко хоче тільки одного – отримати кошти від людини, в якої їх просто немає. Що буде далі, я не хочу, звичайно, ні до чого закликати, але є дуже гарні слова класика, якщо не працюють суди, будуть працювати вулиці. Старий довбойоб Кравосіся розповів про дивну країну, в якій замість імператора-самурая тупе кволицьке бидло. Замість козаків-самураїв тупе квавішне бидло. Замість честі і совісті гроші. Йому ніхто не повірив. Так нахуй такі фантавагасти.